19.00 на годиннику. Ви дивитесь новини у студії Сергій Барашевський. Далі у випуску розповімо про головні події вівторка, 24 березня, зокрема про таке. У Львові та області від сьогодні офіційно введено стан надзвичайної ситуації. Він, в свою чергу, дає можливість просто контролювати, рекомендувати переміщення осіб, рекомендувати. Також дає більше повноваження силовим органам щодо контролю над об'єктами критичної інфраструктури і лікарнями. Мешканці села Гребінці другий тиждень перебувають на карантині. Ну і так теж не ходиш нікуди. Але зараз їду, бо треба, щоб продукти купити в магазині, далеко не їду. На львівському підприємстві шиють 3000 захисних халатів для лікарів. Це є одноразові халати, одноразове використання. Воно є тканина з лізоліном. Воно, ну, один раз використовуєте, і більше воно не годиться до використання. У Львові та області від сьогодні офіційно введено стан надзвичайної ситуації медико-біологічного характеру. Таке рішення напередодні ввечері прийняла обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Що це означає для міста та області? Чи зміняться від сьогодні умови карантину? Далі у сюжеті. Як житиме Львів та область опісля оголошення надзвичайної ситуації, розповідає керівник Львівської обласної державної адміністрації Максим Козицький. Введений стан надзвичайної ситуації, він, в свою чергу, дає можливість просто контролювати, рекомендувати переміщення осіб, рекомендувати. Також дає більше повноваження силовим органам щодо контролю над об'єктами критичної інфраструктури і лікарнями. Оголошення надзвичайної ситуації є тільки підтвердженням того, як живе, зокрема, місто після оголошення карантину, розповідають у мерії. Фактично 11 днів ми вже в цьому режимі надзвичайної ситуації живемо у Львові, тому що ви ж бачите, і окремий режим роботи транспорту, коли немає перевезення пільговиків, коли в нас закрита велика кількість магазинів, закладів громадського харчування, коли є ряд великих інших обмежень. Тому від сьогоднішнього дня в нас нічого не поміняється станом до вчорашнього дня, наприклад. Так? Хіба що будуть якісь нові введені обмеження на рівні держави. Тобто це швидше юридичне рішення, яке підкріплює карантинні заходи у місті. Одне із таких карантинних нововведень у Львові сьогодні стосується громадського транспорту у місті. Відтепер у міському транспорті контролери перевірятимуть кількість пасажирів та чи оплачують вони проїзд. Нагадаю, від учора пільговий проїзд для усіх пільговиків відмінили. Усе, аби більше людей, зокрема тих, які є у групі ризику, залишалися вдома. Старші люди, проводимо профілактичні роботи. Допомагаємо їм придбати квиточки, тому що вони знаходяться в групі ризику в першій відповідно. Тобто краще пересидіти це вдома, щоб не розповсюджувалося воно якби по місту і далі. Ми більш працюємо так, щоб людина, ну, старшого віку, якщо, ну, їде, ми профілактичні роботи більше, щоб вона підходила, купувала тих, ну, це все ж таки 7 гривень, це не є 120 гривень, відповідно, більше до них займаємося профілактою відповідно. Про особливості роботи правоохоронців під час карантину розповіли у поліції Львівщини. До прикладу, в середньому в області вступає до 55 патрулів групування патрульної поліції. На даний момент, як в області, так і в місті, йде додатково близько 60 патрулів, додатково створений. Це як пішо, так і авто. Якщо буде прийнято рішення, будуть встановлювати додаткові блокпости, які будуть встановлюватись на 29 точках області. Також в місті патрульна поліція працює в посиленому варіанті несення служби, також додатково створені їхні наряди з числа працівників поліції, які перевіряють перевізників, і також нам допомагають в перевірці підприємців, щоб вони дотримувалися відповідно постанови Кабінету міністрів, де є заборона проведення підприємницької діяльності. Нагадаю, що поки все український карантин триватиме до 3 квітня або до інших розпоряджень. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
4 тисячі експрес-тестів, 5 тисяч масок та 5 сотень біокостюмів. Таку гуманітарну допомогу напередодні отримала Львівщина. Про це повідомив голова Львівської обласної державної адміністрації Максим Козицький. Усі тести, костюми та маски розподілять між лікарнями, які визначені для лікування людей, хворих на коронавірус чи з підозрою на цю хворобу. Нагадаю, це госпіталь у Винниках, Львівська інфекційна лікарня, 8-ма лікарня, а також Яворівська, Стебницька, Рудківська, Кам'янко-Бузька та Сокальська лікарні. І про те, як рятуються від коронавірусу за межами Львова у селах, дізнавались наші кореспонденти. У селі Гребінці побувала Олена Данило. Так виглядає село Гребінці о 10-й годині ранку. Живуть тут близько 400 людей. Один з мешканців, Ярослав Кузьмяк, їде до магазину. Чоловік розповідає, що змінилося в селі під час карантину. В церкві були ми, але так в церкві майже людей не було. У чоли, може, 10 було. На дворі стояли пари, все. І теж сповідь священик сказав, що тільки загально ніколи не було, то перший раз таке в житті було, що ти. Ну і так теж не ходиться нікуди. Але зараз їду, бо треба, щоб продукти купити, все в магазині. Далеко не їду, до клику навіть не їду. І так стараємося вдома. По 10 разів, я кажу, ніколи так руки не мили, тільки миюсь, по 10 разів руки миюся, то дотримуватися. У сільському магазині черг немає. У нас нічого не змінилося. У нас люди як ходили, так і ходять. Ну, в принципі, то, що і то. Та ні. Ті, що були, ті є. Тут в селі, ну, в нас доїжджих нема, тільки ті місцеві. Ті, що приходили, за тим, що приходили, так і купляють. Ні більше, ні менше, нічого продуктів не беруть. Не запасаються, як десь там у Львові чи де, у нас все добре. Від початку карантину закрита і місцева школа. Навчається у ній 58 дітей. Вони виконують те, що дали їм вчителі завдання в онлайн-режимі. З ними ми спілкуємося по телефонах, проводимо уроки в онлайн-режимі і стараємося виконувати всю програму. Це для нас новий, незвичний режим, але змушені так навчатися. Село Гребінці – одна з 8, яке належить до Надичівської сільської ради. Всі наші заклади, які працюють на території сільської ради, знаходяться на карантині. Народні думи закриті, масові заходи не проводяться. В церквах богослужіння не відбуваються. Якщо є, то тільки десь не більше 10 людей в церкві. Наразі відмінили всі богослужіння. Магазини обмежили в роботі, працюють з 9 до 19 години. Магазини, бари всі закриті, які працювали на території сільської ради. Усіх цих вимог дотримуватимуться до кінця карантину. Олена Данило, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів. 56% львів'ян сплатили за комунальні послуги станом на сьогодні. Про це розповіла заступниця міського голови із житлово-комунального господарства Ірина Маруняк. Поки відключень не планують, але якщо такі несплати будуть систематичними, зростатиме заборгованість і доведеться відключати споживачів. Також Ірина Маруняк просить мешканців Львова сплачувати за комунальні послуги онлайн. Львівський аеропорт імені Данила Галицького тепер резервний для прийняття та відправлення туристів. Головний аеропорт – це київський Бориспіль. Відповідне розпорядження опублікували на сайті Кабінету міністрів. Минулого тижня у Львівський аеропорт прилетіли два літаки з Німеччини, на борту були українці. Ось як це виглядало. І сьогодні на летовищі приземлився борт із Праги. На ньому прилетіли 208 українців. Про це повідомили у прес-службі Львівського аеропорту. Весняний призов перенесли у зв'язку із пандемією коронавірусу. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Згідно із документом, весняний призов цього року стартуватиме у травні та закінчиться у липні. Нагадаю, раніше він мав розпочатись у квітні. На строкову службу призиватимуть юнаків віком від 18 до 27 років. Що стосується звільнення військовослужбовців строкової служби, які вислужили свої встановлені терміни, то у них все залишається незмінними. Тобто в квітні, в червні буде відбуватися звільнення в запас юнаків, які відслужили свій встановлений термін.
5 львівських підприємств погодились шити захисні маски та халати для львівських лікарів. Про це сьогодні повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. На одному із підприємств вже шиють першу партію халатів – це 3000 захисних костюмів. Коли їх пошиють, візьмуться за наступну партію. Більше про це дивіться далі у сюжеті. Марія Крупчева сьогодні вперше шиє медичні халати. До цього вона шила на підприємстві жіночий одяг. Як настрій? Ну, який може бути настрій, коли в країні така ситуація склалася? То не дуже, знаєте, настрій, але піднімає настрій то, що ми допомагаємо нашим медикам. Ну, так і от так. Відчуваємо, що ми чимось допомагаємо. Розумієте? То вже воно підбадьорює трошки. Усі жінки тут сьогодні шиють халати, аби медики один раз вдягнули і викинули, каже Оксана Поронько, одна зі швачок. Сьогодні вона пошила більше як пів сотні захисних халатів. Це є одноразові халати, одноразове використання. Воно є тканина з флізеліном. Воно, ну, один раз використовуєте, і більше воно не годиться до використання. А так, як умова сьогоднішнього зараження коронавірусом, то, ну, якраз такі халати зараз повинні бути для медиків наші. І їх потрібно дуже великій кількості. Першими по допомогу звернулась міська рада. Саме вони надали підприємству зразки, за якими швачки почали шити нові медичні халати, каже головний технолог підприємства Надія Демків. На нашій базі ми розробили ці взірці. Це є халати одноразові, комбінезони одноразові і багаторазові теж комбінезони більш такого складнішого типу. Будуть на ще виробництві комбінезони, будуть такого типу, як ви бачили, халати. Це як комплект іде комбінезон разом з халатом. І є більш такого плащовка прорезинена, яка більш є захищена для людей, які працюють в таких середовищах з людьми хворими. З того матеріалу, який є у жінок, можуть пошити 3000 захисних халатів. Всіх їх передадуть безкоштовно львівським лікарням. Назар Онисько, новини на Суспільному, Львів. І це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Дочекайтесь.